Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, о цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. Про головні події вівторка дивіться просто зараз. Побилися прямісінько на роботі. Дніпровські патрульні влаштували розбірки. Тепер звинувачують один одного. Безкоштовні парковки. Тарифи на паркування скасували в суді. Тепер, стверджують активісти, за дніпровські стоянки можна не платити. Теплий та розумний будинок. Як повернути частину грошей за ремонт та зекономити на комуналці. Ровесники незалежності. У музеї українського живопису відкрилася виставка картин молодих художників. І тепер про це та інше більш детально. Побив керівник прямісінько на роботі. Про це заявив дніпровський патрульний Максим Калиняк. За словами правоохоронця, ввечері 17 травня після зміни його відлупцював майор В'ячеслав Маслюк. А причиною побиття начебто стало те, що Калиняк збирав компромат на керівництво та планував передати інформацію нардепам і президентові. Сам же В'ячеслав має іншу версію розвитку подій. Усі сторони конфлікту вислухали журналісти відкритого. Один лупцював, інші стояли осторонь. Так, твердить старший сержант патрульної поліції Максим Калиняк, отримав травми. В усьому звинувачує майора того ж відділку В'ячеслава Маслюка. Головний нападник, який бив мене, це Маслюк. Мене тримав за ліву руку, це теж співробітник відділу кадрів, але, на жаль, я не знаю його даних. Я знаю його, я обличчя, я його впізнаю при слідчих діях. І також ще приймав участь начальник відділу кадрів Ісенко. Постраждалий викликав швидку, його обстежили у 6-й лікарні. Є сотрясіння головного мозку, його стан середньої тяжкості. За час наблюдення його у нас його стан стабільний, він в сознанні. Травматичних повреждень інших не обнаружено. Він ще буде дообслідований. Били, бо боялися правди, доповнює постраждалий. Каже, збирався їхати до Києва, аби передати дані про корупційні схеми керівництва. Кришуються перевізники негабаритних вантажів. У мене є аудіозаписи і відео, де мені дають вказівки їх відпускати і виписувати штрафи. Відділ безпеки дорожнього руху у нас підроблює документи. Підтримує Калиняка його колега Олександр Дєченко. Він також переконаний, бійка сталася через докази корупції. Все це случилось на першому етажі під камерами. І зараз головний питання – це пропаде ли відео з камери чи ні. Майор В'ячеслав Маслюк, якого обвинувачує у побитті старший сержант, має іншу версію подій. Каже, Максим Калиняк заважав йому пройти коридором. Мовляв, довелося зробити зауваження. Він підходить до мене і починає мене крутити. Я говорю, да, извиняюсь. Говорить, на якому основі, що ти робиш? Починає мене крутити, я сопротивляюсь. Билися обидва, говорить речниця патрульної поліції в області. Обидва і отримали травми, доповнює. Це не перший конфлікт за участі Максима Калиняка. Зокрема, у майора поліції закрита черепно-мозкова травма та забіг грудної клітки. Обидва поліцейських звернулися з письмовими заявами до слідчого відділу ДБР. З цього приводу вирішується питання про внесення відомостей до ЄРДР. Учасники конфлікту написали заяви про побиття один на одного. За фактом бійки в патрульній поліції розпочали внутрішнє розслідування. Іванна Павлова, Open News, телеканал «Відкритий». Померло немовля, яке покинула матір. Нещасний випадок стався в одному зі спеціалізованих будинків малюка у Дніпрі. П'ятимісячний хлопчик потрапив туди в березні. Він був недоношений та з вадами серця. Сама ж трагедія сталася цими вихідними. Ще ввечері дитина активно себе поводила, а на ранок черговий лікар знайшов хлопчика без ознак життя. Дитина народилася передчасно, 28 тижнів вагітності, знаходився 23 доби на ШВЛ в реанімаційному відділенні. Потім його стан стабілізувався і він був переведений до нас. У дитини захворювання з народженості – це імунно-ендокринна недостатність.
тарифи на паркування знову скасували. 17 травня набрало чинності рішення Дніпропетровського окружного адміністративного суду про незаконність постанови Дніпровської міськради, що затверджує тарифи на паркування. Про це заявив голова громорганізації «Платформа громадський контроль» Денис Селін. За його словами, у суді задовольнили вимогу скасувати документ ще у квітні. До сьогодні у міськраді мали можливість подати апеляцію. Втім, цього не зробили. Тож, доповнюють активісти, тепер дніпряни можуть користуватися стоянкою безкоштовно. У міській раді ситуацію поки не прокоментували. Цим рішенням, я нагадаю, було скасовано тариф, встановлений у вересні місяці. Ми ще у вересні місяці казали, що це незаконно, в розмірі 10 гривень. Правила паркування передбачають, що повинен бути встановлений тариф. Якщо тариф не встановлений, а в даному випадку встановлений тариф відсутній, то відсутні підстави платити. Теплий та розумний будинок замість занедбаного. Вже 2 роки в Україні діє програма для ОСББ «Енергодім». Завдяки їй мешканці багатоповерхівок можуть не лише зробити житло комфортнішим, а й зекономити на комуналці. Держава компенсує від 50 до 70% вартості ремонту. Як взяти участь у програмі – далі в сюжеті. 14 мільйонів – стільки коштуватиме утеплити фасад 10-поверхового будинку в індустріальному районі. Цифри називає голова правління ОСББ «Тверська-19» Світлана Бардакова. Така сума непідйомна для мешканців будинку, тому люди долучилися до програми «Енергодім». 70% від вартості проєкту відшкодовує держава. Ми хотіли б, щоб наш дом був теплий, комфортний для проживання. Такі непомірні ціни зростають кожного року і на мешканці будинку на загальних зборах вирішили брати участь у таких енергоефективних засобах. Аби частину грошей за ремонт повернули, спершу треба підготувати проєкт та подати заявку до фонду енергоефективності, а вже потім йти за кредитом до банку. На кожному з етапів фонд компенсує частину витрат. Це енергетичний сертифікат будівлі, без якого ми не можемо подати заявку до фонду. Це для будинку коштувало 30 тисяч гривень, з яких 21 тисячу фонд нам повернув. Тут описується енергоаудитор, які роботи треба провести. Для ОСББ пропонують 2 пакети послуг. Легкий передбачає монтаж теплопункту, лічильників та утеплення комунікацій. У пакеті комплексному пропонують ще й утеплити стіни, покрівлю та підвали. Також фонд бере на себе частину витрат на будівельні роботи, енергоаудит дому, технічний та авторський нагляд. По легкому пакету середня економія на опаленні 20-30%, а по комплексному середня економія 50%. Тобто, чим більше заходів вони зроблять, тим більше вони будуть економити на опаленні. Тобто, вони перестануть бути спонсором тепломережі. ОСББ «Тверська-19» потрапило до перших 500 учасників програми. Тож, їм фонд енергоефективності компенсує 70% вартості ремонту. Тож, власник, зокрема, трикімнатної квартири сплачуватиме банку майже 360 гривень на місяць. Наступним ОСББ, які подали заявки пізніше, повернуть 50% від суми. Зараз фонд наповнений. У нас є в фонді, як скажемо так, 2 кишені. Одна кишеня – це державний бюджет України, інша кишеня – це у нас кошти міжнародних донорів, які нам надали 100 мільйонів євро. У нас кошти Євросоюзу і уряду Німеччини. В результаті у нас 6,8 мільярдів гривень – це наповнення фонду енергоефективності. Аби отримати кредит, ОСББ достатньо мати поточний рахунок у банку-партнері. Невідновлювальної кредитної лінії, строк до 7 років, сума від 20 тисяч до 5 мільйонів, річна ставка 15,5% річних. Відсотки треба погашати щомісяця, 25 числа, перші 3 місяці ми даємо відсрочку по оплаті тіла кредиту. ОСББ «Тверська-19» після реалізації проєкту платитиме за тепло майже вдвічі менше. За попередніми підрахунками, економія за один опалювальний сезон – понад 500 000 гривень. Програму «Енергодім» в Україні реалізують 2019 року. З того часу заявки на участь подали понад 650 ОСББ, з них 12 – із Дніпропетровщини. Марія Требошенко, Володимир Турколець, Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий».
Плюс 4095. Стільки нових випадків коронавірусу виявили в Україні за минулу добу. Найбільше нових заражень у Донецькій, Рівненській областях та Києві. Про це повідомив міністр охорони здоров'я України Максим Степанов. На Дніпропетровщині за останню добу 220 нових випадків COVID-19. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Дніпрі та Кривому Розі. Друга партія вакцини від ковіду виробництва Pfizer-BioNTech вже в Україні. 122 850 доз препарату сьогодні вранці доставили до Києва. Це перший з чотирьох вантажів нової партії. Загалом, повідомляють у МОЗ, до кінця тижня ЮНІСЕФ доправить до України понад 473 тисячі доз вакцини, а також розчинники для ін'єкцій. Основну частину використають для щеплення освітян, решту – для пріоритетних груп населення, які входять до списку першого та другого етапу. Етапу вакцинації. Нові ліжка для медзакладу. Дитячі лікарні номер 6 подарували майже 30 новеньких ліжок. Вони для інфекційного відділення, куди потрапляють діти з COVID-19, а також для відділення анестезіології інтенсивної терапії. Старі ліжка давно відслужили своє, кажуть медики, тож оновлення на часі. Кошти на постілі зібрали небайдужі дніпряни. За тиждень назбирали майже 50 тисяч гривень. Це дуже є суттєвою допомогою для нас, тому що дійсно лікарня витрачає дуже багато коштів на медикаменти, адже майже всіми медикаментами ми забезпечуємо дітей, харчування. Це придбання апаратури, і кошти витрачалися саме на те, щоб забезпечити пацієнтів всім необхідним для надання медичної допомоги. Мені знайомі люди отозвались, як би зібрала. Мы собрали почти 50 тысяч, как бы, еще осталось 50 собрать. Для деток как бы, это будет удобно для них, потому что кровати действительно на самом деле уже очень старые. Безпечні та комфортні. Школи Дніпропетровщини отримали нові автобуси. Загалом придбали 26 машин. Ключі від перших 13 вручили керівникам навчальних закладів. У новенькому транспорті все за стандартом для перевезення школярів. Один автобус розрахований на 30 місць, кожне з паском безпеки. Автобус проти того еталона, звісно, більше місць, і 31, там 25 буде зручніше трошки сидіння, і дивлюсь, так, технічно він трошки краще, ніж автобус. Сьогодні нашими шкільними автобусами в школу доїжджають зранку 199 учнів, але потреба у нас значно більша. І тому сьогоднішній день для нас, безумовно, дуже важливий, через те, що ми одержуємо шкільний третій автобус, який вирішить багато наших проблем. Ну, перш за все те, що діти безпечно будуть добиратися до школи. Перша партія автобусів вирушила сьогодні до шкіл Дніпровського, Кам'янського, Криворізького та Нікопольського районів. Новенький транспорт обійшовся у понад 42 мільйони гривень. Придбали його коштом держбюджету та громад. Вартість однієї автівки – понад 1,5 мільйона гривень. Шкільний автопарк Дніпропетровщини – найбільший в Україні. До навчальних закладів дітей підвозять майже 500 автобусів. Ми придбали наші вітчизняні автобуси. Це автобуси «Еталон», ви можете їх побачити. Вони комфортні, безпечні, тобто кошти всі залишилися в країні. Вартість одного автобуса на сьогоднішній день складає 1 647 000. Вступна кампанія 2021. Уже 7 червня в Україні розпочнуть роботи освітні центри, які допомагатимуть випускникам із Криму, Донецької та Луганської областей вступити до національних вишів. Абітурієнти можуть звернутися до центрів, у тому числі електронною поштою. Там нададуть консультацію та допоможуть оформити необхідні документи для проходження державної підсумкової атестації з української мови та історії України. Зрозуміло, що документи про освіту, які видані на непідконтрольній території, Україна не визнає. Тож саме після проходження такої державної атестації абітурієнти можуть отримати документи державного зразка і вже потім переходити до саме вступної кампанії, подавати документи на зарахування на державні місця або за рахунок фізичних чи юридичних осіб. Вже цього тижня стартує реєстрація до муніципального табору «Діти Дніпра». Перша зміна розпочнеться 31 травня і триватиме 6 днів. Торік через карантинні обмеження табір не працював. Нині ж реєстрація проходитиме онлайн, а відпочинок організують відповідно карантинних вимог. Як табір готується до нового сезону, дізнавалися журналісти відкритого.
Лізі 12 років. Дівчина закінчує 6 клас і вже розмірковує, як провести літні канікули. Зазвичай, окрім відпочинку на морі з батьками, відвідує табір «Діти Дніпра». Уже встигла побувати там тричі. Там дуже красива територія, мені там дуже подобалось. Дуже багато мероприятий різних було і конкурсів, і дуже цікаво було. Спортивно-патріотичний табір «Діти Дніпра» працює з 2015 року. У ньому можуть відпочивати діти від 8 до 15 років. За тиждень зміни відпочивальники можуть долучитися до розважально-пізнавальних квестів, спортивних ігор та майстер-класів. Також на дітлахів чекає школа скаутського руху та козацького гарту. У 2019 році нами закінчено комплексну реконструкцію табору, відновлено повністю корпуси, зроблена реконструкція внутрішньої частини та зовнішньої частини. Корпуси утеплені, в зовнішній частині замінена підлога, замінені стелі, замінені дахи у корпусах, ті ж самі роботи проведені з їдальнею, повністю оновлено меблі, закуплено та встановлено нові. Та у 2018 році нам закінчено будівництво сучасного басейну. У 2020-му табір не працював через пандемію. Втім, цьогоріч там запровадили протиковідні заходи. Тож двічі на день вимірюватимуть температуру дітлахам та персоналу. Працівники носитимуть маски, а ось батькам відвідувати малечу заборонили. Це в нас було завжди. Це нічого для нас не зміниться. У нас завжди був температурний скринінг. У нас завжди була справка від лікаря. Кожна дитина, коли приїжджає на пункт відправлення, вона має з собою справку від лікаря. Табір «Діти Дніпра» безкоштовний. Його фінансують коштом міського бюджету. Реєстрація на відпочинок розпочнеться 21 травня о 9-й на сайті комунального підприємства «Оздоровлення та відпочинок». За літо в таборі планують оздоровити майже 4 тисячі дніпровських школярів. Стас Коновалов, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Як правильно тренувати та загартовувати дух? У Кам'янському відбувся перший форум для керівників ДЮСШ. Обговорювали сучасні аспекти тренування в дитячо-юнацьких спортшколах. Деталі в наступному сюжеті. Новітній підхід, кращий досвід у підготовці спортсменів, використання в роботі IT-технологій. Ці та інші питання обговорювали на форумі директори ДЮСШ, їхні заступники та методисти дитячо-юнацьких спортшкіл Кам'янського. Давав рекомендації з підготовки спортсменів і заслужений тренер України з академічного веслування Володимир Морозов. Він виховав 4 олімпійських чемпіонів. В дитячих спортивних школах перших 3 роки не повинно бути взагалі спеціалізації. Діти повинні займатися общее, как я говорю, общим развитием, они должны плавать, они должны бегать, заниматься акробатикой. И только после этого определяться, в какой спорт ему идти, что ему нравится. Но самое главное в детстве – это должны быть игровые виды спорта. Обговорювали на форумі медичне супроводження вихованців ДЮСШ. Спеціалісти переконують, медицині у спорті треба приділяти неабияку увагу. Врач спортивної медицини завжди має співпрацювати з тренером, тому що потрібно определяти и возраст ребенка, когда определен возраст ребенка, врач в период развития его и становления определяет состояние здоровья. Поэтому это очень важно для подготовки к тренировкам и во время тренировок. Крім теорії і практика, для учасників форуму організували руханку. Приєднатися до руханки могли всі бажаючі. Аби покращити настрій, розім'ятися та набратися сил, каже організаторка Дар'я Кравець. Вона поєднала вправи з пілатесу та для відновлення м'язів. Система підготовки спортсмена – це не тільки тренування, це обов'язкове відновлення. І от якраз сьогодні наша активна розмінка була построєна на упражненнях на відновлення організму спортсмена, да і любого чоловіка, після заняття фізичними упражненнями. Організатор форуму – управління молоді та спорту Кам'янського. Там кажуть, отримані знання допоможуть у вихованні майбутніх чемпіонів. Зараз ми провели такий форум серед директорів, тобто вищого рангу, заместитель директора-методиста. А в скорому часі, я думаю, що ми візьмемо по окремим видам спорту і тренерів. Тоді з часом, теж думаю, буде цікаво, тим більше є чим поділитися. Міський спортивний форум об'єднав зо 20 методистів і директорів із 7 дитячо-юнацьких спортивних шкіл Кам'янського. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Скорботна дата. Сьогодні в Україні відзначають День боротьби за права кримсько-татарського народу та вшановують пам'ять жертв депортації кримських татар. 77 років тому радянська влада насильницьки вивезла з Криму понад 180 тисяч людей, безпідставно звинувативши їх у зрадництві. Пам'ять загиблих у 1944 році вшановували сьогодні у Дніпрі. Поблизу будівлі міськради лунали вірші українською та кримсько-татарською. А імам мусульманської громади у Дніпрі Мухаммад Чубачов прочитав молитву за спокій тих, хто не витримав тортур тоталітарного режиму. Все оставили, все і переїхали. Самі не знали, куди їдуть вагони. Більше половина наших родственників, наші предки на дорозі умирали. Ні вода, ні хліб, нічого не було. Український народ, він состоїть з різних етносів, з різних національностей. І от цим українським народом є також кримські татари. І тому проблеми українського народу, вони общі. І геноцид кримських татар – це біль всієї України. Міжнародний день музеїв щороку відзначають 18 травня. Дату заснували в 1977 році за рішенням Генеральної конференції Міжнародної ради музеїв. До свята в історичному музеї Дніпра влаштують незвичну ніч. 22 травня можна буде сісти в машину часу і побувати в минулому. Більше розкаже Стас Коновалов. Святковий марафон «Ніч у музеї 2021» готують в історичному музеї. Торік на заваді традиції стала пандемія. Це був єдиний раз, коли захід проводили без відвідувачів онлайн. Цьогоріч обіцяють багато цікавих локацій, неймовірні перетворення та появу гостей з минулого. Всі івенти, які будуть відбуватися всередині музею, вони будуть стосуватися перенесення в минуле, історії Катеринослава, історії Дніпропетровська, історії міста Дніпра. Тобто тут можна буде зустріти відомих особистостей. В одну з історичних постатей перевтілиться і Олександр. Зараз науковець репетирує сцену з колегою. Діана пише до нас, і ми отримаємо премію і розширимо нашу вже площадь. Или ти всю життя хочеш вітитися в цій кімнатці, а? Не секрет, що за радянської доби це було досить розповсюджено і дуже багато людей користувалися цією можливістю, так би мовити, здати своїх сусідів, часто з якоюсь корисливою метою. Подорож часом розпочнуть о 17 і 22 травня. Відвідувачів розподілять по групах у 20 осіб. Щопівгодини зустрічатимуть нових гостей. Така схема дозволить провести захід відповідно до карантинних обмежень. Також музеї анонсують і ніч чорно-білого кіно. Покажуть унікальні стрічки про Катеринослав та Дніпропетровськ. Зазвичай ми проєктуємо зображення ось туди, де прямокутник білий. Насправді це ще буде залежати від того, як буде спадати світло. Святковий марафон не обмежується заходами у стінах музею. Просто неба організують лекції, майстер-класи, лотереї з призами та концерт. На ці локації вхід вільний. Стас Коновалов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Ровесники незалежності. Таку назву має виставка, яка відкрилася в Музеї українського живопису. В експозиції понад 200 робіт. Їх представили молоді художники із Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда та Кам'янського. Надихнулася їхніми роботами і знімальна група «Відкритого». Не тільки різні жанри, а й фактури, кольори та стилі поєднує експозиція. Кожне полотно писали молоді митці – ровесники незалежності України. Серед них і Наталія Ларіна. Мені здається, що потрібно ризикнути, показати свої роботи. І це найсложніше. Обично для молодих художників, які можуть виставлятися не на такому великому кількості площадок, які є в нашому місті. Тому для мене музей, в якому зараз проходить таке прекрасне збиття, це не просто стіни, на яких повішені картини. Это люди, которые рискнули и сделали это прекрасное выставочное пространство. Понад 200 картин на двох поверхах музею. Власні полотна презентували півсотні художників Дніпропетровщини. Та охочих, кажуть у музеї, було набагато більше. У нас вже є така досить чітка відпрацьована схема роботи з молодими митцями. Кожний раз напередодні проведення подібного конкурсу ми оголошуємо набір творів. Всі молоді художники мають надіслати власне творче резюме та обрані твори, які вони хотіли бачити на експозиції. І в нас
потім протягом певного періоду відбувається конкурсний відбір. Митці від 11 до 35 років зуміли поєднати як класичні стилі, так і новітні, і сміливі. Картини з незвичною кольоровою гамою та задумкою привернула увагу дніпрянки Олени. Дуже сподобалась виставка, позитивне загальне враження, дуже приємно, що багато такої талановитої молоді у нас у місті. І в різних напрямках працюють, і за різними техніками. Проєкт «Ровесники незалежності» реалізують на Дніпропетровщині вже втретє. За словами організаторів, його мета – продемонструвати обличчя творчої молоді Дніпропетровщини. Ми маємо можливість сьогодні надати їм творчий майданчик, щоб їх побачила велика кількість мешканців Дніпропетровської області та наших гостей. Виставка працюватиме до 20 червня у Музеї українського живопису. Вхід вільний. Дар'я Пшенична, Олександр Вернегоров, «Опен'юз», телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Нагадую, що більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Натхнення вам та щирих посмішок. Залишайтеся з відкритим та нехай все буде добре.